Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Street Car Mechanic. Сьогодні будемо проводити профілактику клапану картерних газів. Ось він знаходиться де. І слугує він для збалансування тиску під картерною кришкою з атмосферним. За несправності цього датчика виникає дуже багато проблем. Ви можете прочитати про них в інтернеті, дуже багато інформації це є, тож я вирішив його теж почистити. Оскільки, до речі, завдяки несправності цього клапану дуже багато попадає в дросельну заслонку масла. Для зняття клапану картерних газів нам необхідно плоскогубці з тонким носиком для зняття патрубку і ключик на 14. Це все, друзі. Unique Occurrence G4K. Клапан картерних газів знаходиться ось в цьому місці, біля маслозаливної кришки. Ключиком на 14 вигвинчуємо його і перевіряємо. Як він виглядає, має бути там клапан працювати. Зараз промиємо. Подивимось, чи стане щось краще. Трошки брудний, але то нічого. Ось так він виглядає. В очищеному вигляді. Що там? Щось, клапаночок якийсь там є, шарик якийсь болтається, але я його продув в ту в іншу сторону. Пропускає. Можливо, з ним є проблеми. Подивимось. Буде далі. Провели заміну клапана. Чистили його засобом для чистки карбюраторів. Продули гарнесенько. Зараз будемо заводити двигун і дивитися на результат. Двигун наче працює, але на мою думку став трохи тихіше. Я думаю, проїдемось трошки, потім подивимось на що це вплинуло, як в динаміці стала машина себе поводитися. Але на карсканері я перевірив, що додатково ALM 327 через ОБД роз'єм. Перевірив навантаження на двигун на холостому ходу, воно знизилося з 36-40% до 32%. Можливо, через те, що до циліндру на другому колі стало попадати менше картерних газів. Дякую за перегляд.